Вітаю вас у студії медіа холдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Книги цієї письменниці захоплюють так, що неможливо відірватися. Та, про яку йдеться сьогодні, написана в іншому жанрі. Це перша аудіокнига про відому історичну постать Олександра Поля, озвучена відомими акторами. І з авторкою цієї книги ми з вами і вже знайомі, і з задоволенням поспілкуємось сьогодні. Це Наталія Дев'ятко, українська письменниця, прозаїкиня, перекладачка та журналістка. Наталочко, доброго дня. Раді так, бачити. Так. І насправді така подія для нашого міста – це ось та аудіокнига, яка перша вийшла про відому історичну постать Олександра Поля. Нам важливо знати багато інформації. І дуже добре, якщо ця інформація легко подається. Задача була саме такою? Так, задача була, звісно, що такою, і мені взагалі дуже хотілося написати саме психологічну повість про Поля, оскільки можна зробити історичну розвідку, можна зробити наукове дослідження, а мені хотілося показати саме те, якою людиною, наскільки ми можемо це зрозуміти, був Поля, тобто живого Поля, психологічного такого, який може страждати, який може іноді сумніватися, тобто такого, як ми. І я думаю, що це вдалося, бо коли озвучували, мені говорили про те мої колеги і журналісти, бо книгу озвучувало багато людей, і Ахтем Сетеблаєв, і Сашко Лірник побачили Поля таким, яким вони його не знали зовсім. Насправді така дуже відповідальна задача постала. Треба було не просто вловити характер, а ще і попасти, щоб цей характер відповідав дійсності. Чи є варіанти, от з якими довелося познайомитися? Є документи, чи можливо якісь там відгуки чи розповіді близьких, який характер мав Поль і чи вдалося передати саме те, що було? Я думаю, що наскільки це було можливо, вдалося, оскільки про самого Поля відомо не настільки багато, як би хотілося сьогоднішньому письменнику, який хоче писати про цю історичну особу. Не залишилося листів Поля. Залишилася деяка інформація про нього, яка розказана іншими людьми. І це доводилось збирати. Я консультувалася з істориками, мені допомагали, відповідали на мої запитання і Дмитро Каюк, і Ігор Кочергін. Ми разом їздили по області і дивилися ті місця, де жив Поля, його родина. Я намагалася зібрати максимально все, що тільки можна було це зробити. І, звісно, що я вивчала, як жили у 19 столітті, які були звичаї, що вони вважали правильним, що ні, яким чином вони себе проявляли, як вони розважалися, до речі. Тобто ці всі моменти, цей культурний і історичний контекст, він дуже сильно впливає на те, як ти будеш розказувати про ту чи іншу особу. І начебто 19 століття не так і далеко, і багато в чому ми дуже схожі на тих, хто жив у 19 столітті, але є певні відмінності в моралі. Відмінності, такі суворі правила так, були, не такі, як зараз. Не тільки, насправді, суворі правила, але річ у тому, що вони інакше сприймали честь, ніж ми. А дехто, навпаки, був не настільки моральним, як би нам хотілося. А деякі моменти пов'язані дуже важливі із розумінням мандрів. Для нас дуже легко мандрувати, ми можемо сісти і поїхати. У 19 столітті переважна більшість людей, вони бачили тільки те, що є в їхньому селі, маленькому містечку, ну і максимум вони їздили в якийсь губернський центр. І для них це була величезна подія, як там на ярмарок з'їздити, а потім рік про те, що говорити. А от для нас це вже нема такого бар'єру поїхати кудись. І Поль, він був саме тою людиною, яка випередила свій час, надзвичайно. Він був європейцем за духом, і він дуже багато мандрував. Я думаю, що в нього була мрія мандрувати, оскільки він і дитинство своє провів у Полтаві, і потім в Прибалтиці він вчився в університеті, тобто досить далеко від дому, а Прибалтика взагалі для тих часів це не те, що для нас літаком полетіти. Треба було їхати по землі, це далеко, це велика подорож. І вона досить небезпечна може бути в деяких моментах. Тобто, така кількість матеріалу, це все довелось перепрацювати і відібрати те, що підходить саме для такої розповіді, так, для цієї книги. Можна опиратися на неї, як на історичну, чи в школах це було б цікаво для дітей, наприклад, вивчаючи ось саме цю постать?
Я думаю, що можна. І мені пощастило, що до того, в той самий рік, відбувалося це минулого року, я писала іншу книгу про поля, та, яка не художня. Вона науково-публіцистична. І за рахунок цього я дізнавалася дуже багато. Наталочка, насправді, і той матеріал, який вже вийшов, він допоміг створити саме таку вже цікаву розповідь, так, яка сприймається дуже добре, тому що озвучують і справді цікаві актори. І ми, можливо, сьогодні послухаємо уривочки невеличкі, аби людям захотілося прослухати її повністю. Який хронометраж повної книги? А повністю книга 2 години 38 хвилин. І це досить великий хронометраж. Звісно, що кожен читає в своєму ритмі. Є деякі фрагменти начитані швидше, деякі повільніше. Це залежить і від того, хто читає, і, звісно, що від того, про що саме йде мова. Наталочка, тобі вдавалося прослухати цих акторів і сказати свою думку, чи підходять вони, чи саме цей актор відповідає дійсності і відповідає тому персонажеві, чи ні? Оскільки кожен розказував свою історію, там 17 історій після мова, то у нас не було розбивки саме на акторів як героїв. Кожен був в своїй історії. Тобто якась дуже важлива подія або кілька пов'язаних між собою подій, які дають нам зрозуміти, яким був Олександр Поль і ті події, які впливали на творення його особистості. Тобто кожен занурювався у свою історію. Я допомагала тим, що підбирала, які історії хто буде читати. Але я намагалася максимально не втручатися в сам процес, оскільки ця книга, вона має такий своєрідний містичний компонент, вона збирала навколо себе людей. Тобто ті, хто мав бути в цій історії, мав стати частиною цієї історії вже в 21 столітті, вони відгукувалися одразу, вони погоджувалися брати участь саме у соціальному проєкті. Це дуже важливо для такої книги, бо якби це був комерційний проєкт, була б зовсім інша історія. А тут книга збирала навколо себе людей, і кожен проживав цю історію по-своєму. А тут автор, незважаючи на те, що книга моя, я її написала, не має втручатися настільки, ніж якби це був комерційний проєкт. Читайте так, а не інакше. І я думаю, що це навіть було на краще, оскільки кожен вклав ще додаткові смисли у той текст, який прочитав. Тобто в них була задача прочитати якомога краще, але не було конкретної такої мети, цілі поставленої від автора, так? Так. Побажань автора не враховували, ну так би мовити. Так? Ну, побажання, звісно, одне, щоб це було виконано максимально добре, щоб читач і слухач, який буде слухати, щоб він справді відчув атмосферу ту, так, щоб були передані ті емоції, ті там події, які відбувалися. Ну, це, мабуть, найперше, так, що треба було. І знаєте, я хочу вам ще сказати, дуже цікава річ. Я працювала з аудіокнигами і раніше. Я сама озвучую книги, я працювала з дітьми, які озвучували книги, причому не підготованими абсолютно дітьми, і вони читали і по родах, і ці історії, не тільки мої. І я вам можу сказати цікаву річ. Коли людина не займається цим професійно, але відчуває текст, дуже-дуже часто, незалежно від віку і попереднього досвіду, тільки залежить від того, наскільки людина заглибилась і який в неї є життєвий та емоційний досвід власний. І бажання, звісно, що поринути в ту історію. Іноді буває так, і це дуже часто, що така людина прочитає значно краще, ніж людина, яка займається цим все життя. Бо людина, яка займається цим все життя, вона вже знає, ось тут я маю зробити паузу, тут я маю засміятися голосом якось, тут я ще маю щось. І воно виходить певним шаблоном. А тут все вперше, тут все унікальне, і це супер. Ну, ми зараз тоді послухаємо поки що декілька уривочків, так? І будемо намагатися поринути у той світ аудіокниги. Зараз, до речі, аудіокниги дуже популярні. Дуже, так. Люди хочуть слухати, менше часу витрачається на те, щоб сидіти читати, так? Просто слухаєш, там, наприклад, зайнятий якимись справами. Це не так, читаєш ти швидше, ніж слухаєш. Так, ну, звичайно, можливо. Ну, справа ж не в тому, а в тому, як люди хочуть це все бачити, хочуть відчувати. І багато хто хоче. Так? Тому послухаємо. Скарби Олександра Поля. Розділ перший. Знахідка з горища. На горищі було темно. Тільки з бокового вікна, наполовину схованого за старою шафою, прослизало трошечки світла. І щось шурхотіло, попискуючи у дальньому кутку.
Птахи, там у них гніздо, здогадався Олександр. Розділ 3. Вкрадена нагорода. Фиркнули коні, і екіпаж вчасно зупинився. Заклякий гімназист, ледь не загубивши свого кашкета. Ще б крок, він би опинився під колесами. «Ти куди лізеш, хлопче?» – обурився візниця. «Дивись перед собою!» «Вибачте», – тихо мовив Олександр, бо серце калатало і вже голосніше повторив. «Вибачте!» «Ех!» – махнув рукою чоловік і шмаганув коня вішками. «Пішла!» Гімназист глибоко вдихнув, намагаючись опанувати себе. Він майже біг, не бачачи нічого навколо, поки його не зупинив окрик. Не хотів, не міг залишатися в стінах улюбленої гімназії. Не дослухав учителя. Та й що він ще скаже? Байдуже до причини пояснень. Не вистачило балів, постановили. Ти негідний медалі і чину. Ось так. А такою ми послухали ось цю аудіокнигу. Дуже цікаво. І не хочеться відриватися, хочеться більше і більше слухати. Насправді, от те слово, от, яке зараз лунало, воно легко сприймається. І так ніби ти теж є учасником цієї події. Що потрібно для того, щоб слухач теж опинився саме в цій історії? Взагалі, я вважаю, що хоча аудіокниги слухають, роблячи щось, але якщо є можливість не відволікатися на інші думки, на інші почуття, а робити максимум тільки щось руками, то це буде для аудіокниги найкращий варіант прослуховування. І тоді емоційно ти там, ну а руки щось собі там роблять. Так, звичайно, це було б набагато краще. Зараз вже вона вийшла, так, вона вже є. Де можна буде її прослухати, де можна буде її взяти, чи вона є у вільному доступі? Так, книга є у вільному доступі. Якщо зайти на YouTube і набрати «Скарби Олександра Поля», то ви одразу потрапите на той канал ютубівський, на який можна слухати повну версію книги. Це бібліотека нашої діаспори при Центральній міській бібліотеці. Цей канал веде, і там можна цю книгу слухати вільно абсолютно. Вона не поділена наразі на розділи, тобто повністю всі ці більше ніж 2 години вони йдуть одним файлом. Книга – це лише частина усього проєкту, пов'язаного з Олександром Полем. Що ще там, окрім книги, і чи вам теж вдалося долучитися до іншого? Минулого року ми робили книгу «Я – Поль». Це була друкована книга, і вона скерована була на те, щоб познайомити дуже маленьких читачів молодшого шкільного віку із Олександром Полем. І ця книга, вона є в усіх школах міста Дніпра. І в багатьох дітей також є, її дарували минулої осені. Я думаю, що будуть ще друковані проекти. І наразі у нас є музей, де багато експонатів, пов'язаних із Полем. Ви можете бачити таку цікаву ініціативу. Я бачила це в інших містах, тепер в Дніпрі є. Такі маленькі скульптурки в місті, такі крихітні. І, зокрема, міст Поля, він теж є. І ви можете знайти деякі... Навіть екскурсії проводяться у вигляді квесту «Знайди всі малі скульптури нашого міста». Я не буду підказувати, де, але ти знаходиш, фотографуєшся, потім викладаєш в інтернет. І це дуже цікаво, насправді, пізнавати історію разом з таким квестовим підходом. Так, зараз тільки так можна зацікавити якимись особливими ідеями, тому що діти дуже зацікавлені чимось таким. От, так? А якщо це все ще і працює для їхнього розвитку, то взагалі це вже значить, що вдалося втілити у життя ось такий проєкт. Чи чули ви відгуки і якими вони є, від кого, яка, чи доросла це вже категорія, чи це маленькі діти, чи середнього віку, хто що говорить? Оскільки я пишу і для дорослих, і для юної аудиторії, то переважна більшість моїх книг, вони мають подвійну аудиторію, і саме книга про Поля, вона теж має подвійну аудиторію. Я думаю, що цікаво її буде слухати, а потім і читати від 10 років і
до будь-якого віку, причому і дорослі, і підлітки будуть знаходити там різне. Починається історія з дитячих років, і от перший фрагмент, який ми слухали, та знахідка з горища, це якраз той час, коли Поль був ще дуже-дуже юним, тобто віку наймолодших читачів і слухачів цієї книги. Це ж вигадка була, так? Ні, це не зовсім була вигадка. Шабля існує, про яку йдеться там, бо там далі дуже цікава шабля з цікавим написом, ви будете слухати, і ви потім побачите цю шаблю в музеї, вона реально існує. А бабуся, яка є в цій історії також, вона дуже сильно вплинула на становлення Поля, і переважна більшість часу свого вільного він проводив разом із бабусею, яка була просто неймовірна, про неї можна писати окрему історичну книгу, бо рід Поля, він пов'язаний з родами гетьманів, і вона, звісно, що про це йому розказувала. І тими, хто був біля гетьманів, тобто там дуже цікавий у нього родовід. А от... Так що там, насправді, вигадки мінімально. Ну, скільки відсотків? Так, якщо вже для загального нашого розуміння про цю книгу, скільки відсотків вигадки? Те, що я думаю, що зовсім вигадка, не більше 10. Дуже багато психологічної історичної реконструкції. Психологічну реконструкцію треба було, мабуть, писати з досвіду, чи з чого? От як можна написати книгу, як можна зрозуміти людину, як можна скласти цей портрет. Це дуже складна, надскладна задача. Я думаю, що, певно, іноді судилося з такими речами працювати. І я хочу сказати, що психологія, вона допомагає. Тобто історична реконструкція, психологічна реконструкція, вона за Юнгом відбувається. Тобто всі ці архетипні моменти, психологічні моменти, вони вкладаються в сучасні психологічні теорії. І якщо ти хоча б трохи пишеш, ти розумієш, що герой, він... робить те, що він робить, а не тому, що ти йому сказав кудись піти. І коли ти так ставишся до своїх героїв, працюючи вже з історичними особами, ти намагаєшся максимально уникати будь-яких вигадок і намагаєшся зрозуміти, поставити себе на місце тієї людини і зрозуміти, чому саме тоді, а не пізніше. Наприклад, в «Долі Поля» є такий момент, коли він поїхав у Францію. Я дуже довго думала, а чому ж він саме поїхав взиму, бо до Франції дуже далеко, а він не чекав літа, він поїхав не в той час, коли зазвичай варто їхати, а потім я почала складати історичні відомості про той час, про тих людей, з якими він там зустрічався, і зрозуміла, що в нього не було можливості чекати до літа. І ну, ще й авантюрист, місця, мабуть, трошки. Місця? Ні, не зовсім. Не зовсім. Я думаю, що все-таки він був дуже прагматичною людиною, але оскільки умови, в яких він жив, вони якраз були проти таких людей, дуже багато йому або не вдавалось одразу, або йому доводилось дуже довго боротися. Боротися за залізницю і розробку руди йому довелося 15 років. Багато хто здався б просто. До речі, послухаємо той якраз уривок, це 8-ма частина, от саме початок. То пан хоче на Орлину гору? Трохи недовірливо, але без насмішки, мовить старий, прижмурюючи майже невидющі очі. Дивна та гора, там і коней не випасають, височіє над долиною, світла, та заблукати можна. Дух її подорожніх водить, не підпускає. А що, орли там гніздяться? Тому гору так називають, питає Поль, незважаючи на попередження про місцевих духів. Він багато наслухався казок за останні роки мандрів по губернії. Може, гніздяться, беззубо посміхається старий. Я не бачив. Здавна гору орлиним гніздом називають. Здавна. Скарб у тій горі є прадавній. Духи його ховають. Дід казав, тільки тому він до рук дається, хто духом міцний і серцем щирий. Не ходили б ви туди, пане, можете не вернутись. Ну, ось так, чуємо такі от розповіді, так, і я не знаю, це ж треба було, щоб той чоловік з'явився, так, біля поля, щоб відбувся той контакт.
А я думаю, що таких людей Поль зустрічав дуже багато. Він мандрував справді по губернії, і він цікавився історією, а історію часто йому розказували ті, хто брав в ній участь. Це козаки, які були раніше на Січі, але Січі на той момент уже не було, вона була зруйнована. Це ті, хто мав безпосередній стосунок до якихось важливих подій, до повстань. Ну, тобто він постійно був з цим поряд, і звісно, що ця містична складова життя 19 століття, вона дуже добре проявлялася. І от та легенда, про яку ви зараз почули, вона реально існує. І Орлина гора справді та гора, де Поль знайшов свою руду. І той момент, який описаний у книзі, як він її знайшов, це також так, як було насправді, оскільки він описаний в історичних свідоцтвах про те, як Поль знайшов руду. Довелося знайти щось дуже особливе про Олександра Поля. Що саме, що було от тим, що відзнайшлося, чого, можливо, ми ніколи не чули, а от воно з'явилось? Мені дуже важко це сказати, оскільки я не знаю, наскільки суспільство багато знало про Поля до того, як наша міська влада почала масштабний проєкт по популяризації самого Поля. Якщо б запитати ще кілька років тому, хто такий Поль і чий то пам'ятник стоїть у нас на Центральному проспекті, багато хто взагалі б не відповів. І тому я думаю, що багато всього, що говорять про Поля і в художньому варіанті, і в науковому, це є абсолютна новина для більшості людей. Але для нашого міста Поль дуже важливий. Тобто це той образ, на який можна рівнятися і який надихає боротися, вдосконалюватися і йти до мети, незважаючи на те, що відбувається у твоєму житті і наскільки тобі вдається чи не вдається те, що ти хочеш одразу. Ну, ось на цьому можна і завершити. Я вам дуже дякую, Наталочко, що прийшли до нашої студії, що ви зробили такий серйозний, масштабний проєкт, бо відпрацьовано було все, і історія, і психологія, і стосунки з різними людьми для того, щоб написати таку величезну книгу, розповідь про дуже цікаву постать, яка залишила вагомий слід і внесок, і взагалі не лише у нашому місті є відбиток, так, а всій Україні і навіть світі. Тому дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії, і будемо сподіватися, що ця книга от знайде відголос у багатьох серцях, діти захочуть прочитати в школі, можливо, так, дорослі люди також приєднаються, захочуть прослухати, ну і справді тоді ми будемо трошки багатшими. Щиро вам дякую. Ну, зустрінемось за декілька хвилин.